перевірили, як буквально вчора, позавчора хлопці і дівчата розташувалися, як вони живуть, в яких умовах. Ця робота буде продовжена. Сьогодні ми практично кожного тижня відкриваємо такі гуртожитки в Київській, Львівській, Сумської, Дніпропетровських областях, Житомирській області. І це буде продовжено, і ми плануємо в цьому році завершити це будівництво. В цілому ми забезпечимо більше 23 тисяч військовослужбовців житлом. Ті дві казарми розраховані на 250 чоловік. Є в нас і в планах будівництва житла для військових, які одружені. Усі ці об'єкти входять до тих 184 казарм поліпшеного планування, які будуються в рамках наймасштабнішого проєкту Збройних сил України по усій території нашої держави. Питання перебуває на контролі президента України, Верховного головнокомандувача Збройних сил України Петра Порошенка та керівництва оборонного відомства. Також міністр оборони України перевірив умови проживання та поспілкувався у неформальній обстановці із військовослужбовцями, які нещодавно стали новоселами. Степан Полторак оглянув кімнати, де розмістилися військовослужбовці, нові охайні приміщення для прийому їжі та був запрошений на каву гостинними господарями. Звертаючись до працівників їдальні, Степан Полторак підкреслив, що залишився задоволеним різноманітністю продуктів у меню та смаком приготовлених страв.